вертепом зізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога та й повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Дай нам в мирі жити і тебе хвалити, а по смерті з тобою вовік віком жити. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на сопілочці граю, вас розвеселяю, Христос ся рождає.